Ми поїдемо на кам'яну могилу і сковородку. А прикинься? Це була зима. Це камінь. Бачите, раз? Слухай, так біжала, а сказали, що буде майстер-клас. Ага. Як ви сьогодні? А ви так, писали там таке? А писали, що буде майстер-клас, кожен зможе приготувати. Сьогодні так. Нам на житку штука. Це ще раз.